Чорна стрічка майоріє разом з прапорами. Біля знаку з назвою прикордонного відділення горить лампадка. Військовослужбовці досі не можуть оговтатися від трагічної події, що сталася кілька днів тому з новопризначеним начальником відділення ділове. У нього посада була начальник відділу прикордонної служби ділове, яку він приймав і знаходився в підрозділі тільки другу добу. Непочатківець, тобто досвід служби мав досить великий. Того вечора румунські колеги повідомили про затримання двох осіб, які намагались перенести через кордон два ящики цигарок. Українські військовослужбовці відразу виїхали на обстеження прикордонної смуги. Їм також вдалося затримати одного порушника. Він якраз намагався повернутися назад, саме долав загороджувальний паркан у той момент, коли його затримали українські прикордонники. Дана особа була у мокрому гідрокостюмі. Крім того, в подальшому під час його опитування та візуального огляду було з'ясовано, що при ньому знаходяться кошти, і в подальшому перерахунку з'ясувалося, що це досить велика сума коштів. Вже під час опитування затриманого під'їхав його спільник на автівці. Він спочатку спробував домовитись, щоб його товариша відпустили, там пропонував різні якісь умови, але коли зрозумів, що це неможливо і з прикордонниками домовитись йому не вдасться, він вдався до ось таких от до такого злочину, в результаті чого, що призвело до смерті військовослужбовця. Все відбувалось прямо на узбіччі траси Мукачево-Рогатин у центрі села. Поруч будинка, відразу навпроти того місця, де відбулося затримання, місцева кав'ярня. Ми тут якраз хотіли лягати спати. Я підкладала на ватру, думаю, щоб у хаті тепло було. Ну, так каже, чоловік, йду, каже, на двір, так каже, занеси ще трохи дрова, занеси. Та чую, що то каже, три рази. Ти каже, ти, Василю, каже, ти чуєш, як то стріляли. А він каже, я думаю, що ти, що скаже, там загриміла. Та де, каже, то на дворі стріляло. А відтак ми пішли, дуже багато людей це посходило. І ми пішли вже, і, ну, не боялися, бо виділи, що народу багато, і міліції, і воєнні машини, все, і люди позбігалися. Ну і постояли, та що, прийшла скора, поклали його у скору, ну така, що десь спасають, везуть його до лікарні. Щоб врятувати прикордонника, лікарі робили все, що могли, однак травми виявилися несумісними з життям. Через два дні військовослужбовець помер. У нього залишилась дружина та двоє дітей – 10-річний хлопчик та дівчинка, який виповнився рочок. Тим часом винуватець трагедії сам здався поліції, йому вже обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою на два місяці. Не на камеру жителі ділового зізнаються, винуватець трагедії – місцевий авторитет, який вже давно займається контрабандою. Прикордонники ж розповідають, на цій ділянці кордону вже неодноразово затримували цигаркових контрабандистів. Подолати даний загороджувальний паркан контрабандисти намагаються або шляхом накладання якогось важкого предмету на сам забор, щоб його можна було прикласти і до землі, і потім його подолати, або ж навпаки підняти, щоб проскочити внизу. І вже далі ті тютюнові вироби, які скотили донизу, вони їх забирають і переміщають на сусідню сторону. Ну, часто вже з того боку їх хтось зустрічає, хто забирає ці тютюнові вироби, і вони тікають назад. Від початку року на українсько-румунській ділянці кордону були зафіксовані понад півсотні випадків переправлення через кордон цигарок. Було затримано 30 осіб, половина з яких були в гідрокостюмах. Після цього випадку Мукачівський прикордонний загін переходить на режим посиленої охорони державних рубежів. Тут чекають на підкріплення з резерву прикордонної служби у кількості майже 200 військовослужбовців. Відтепер персонал відомства зможе застосовувати і вогнепальну зброю в межах чинного законодавства. Прикордонні наряди в основному використовували спецзасоби та зброю травматичної дії. Це пов'язано з специфікою ділянки, близькість населеного пункту та суміжної держави. Значить, після даної події, значить, ми прикордонні наряди всі озброюються вогнепальною зброєю, яка в подібних випадках буде застосовуватися супроти порушників державного кордону. Вадима Березенського поховали у понеділок, 19 листопада, на Хмельниччині, у місті Ізяслав. Йому присвоїли звання підполковник посмертно.